Спеціальний телемарафон «Єдині новини» триває в ефірі телеканалу 1+1. Маємо зараз тему, мабуть, одну із головних цього дня. Це те, що відбувається в середині Православної церкви України. Там собор, на якому мають сьогодні прийняти революційне рішення. Це по календарній реформі. І вже ми бачили включення нашої кореспондентки, яка слідкує за подіями, що відбувається там на Архієрейському соборі Православної церкви України. І такий короткий підсумок – це те, що вчора Священний Синод все ж таки вже проголосував за новий календар. Є також новини про те, що предстоятель Православної церкви України має звернутися до влади, до уряду, та і щоб перенести дні державних свят, які будуть зв'язані з церковними православними. Та? Ну і 27 липня, це теж новина, на помісному соборі, коли будуть міряни також голосувати за таку ініціативу. Це от з останніх буквально новин, які нам проголосила Нелі Ковальська, яка присутня була сьогодні на цих заходах. І от що ці новини означають, ми зараз розпитаємо в Андрія Ковальова, релігієзнавця, кандидата політичних наук, а також військовослужбовця Збройних сил України. Пане Андріє, вітаємо вас. Чи стежите ви за собором? І слава Україні, друзі! Героям слава! Слава, пане Андрію. Що можете сказати по рішеннях, які вже лунають? Руслан, Наталю, скажу вам, прямої трансляції з Архієрейського собору немає, але швидше Архієрейський собор є технічним собором. Тому що попри все, Архієрейський собор, згідно статуту, має скликати помісний собор. На помісному соборі, щоб пояснити простіше нашим глядачам, то сьогодні засідає, так мовити, такий конгрес, засідає таке засідання, на якому присутні тільки єпископи, тобто обласні церковні начальники. Помісний собор – це найвищий орган влади у будь-якій православній церкві, не є виключенням Православна церква України. На помісному соборі від кожної єпархії, тобто практично від кожної області, буде не тільки архієрей, буде ще й священник, буде монах із цієї області і також один представник від мирян, тобто від світських людей, прихожан церкви. І вже помісний собор остаточно має вирішити календарне питання. Звідки ж взагалі береться це календарне питання? Потрібно зазначити, що більшість православних церков світу живуть за так званим новоюліанським календарем. Це щось подібне на григоріанський календар, тобто подібний до того світського календаря, за яким ми з вами живемо. Потреба в цьому виникла, коли розвалювалися імперії за підсумками Першої світової війни, і світ переходив на григоріанський календар, але, наприклад, Російська імперія жила за юліанським календарем. І саме тому між Європою і, наприклад, Російською імперією була різниця у 14 днів, так званий старий і новий стиль. Так ось, у 1920-х роках тогочасний Вселенський патріарх скликав у Константинополі, у Стамбулі, всеправославний такий собор, засідання, на якому обговорювалось календарне питання. І більшість православних церков світу таки перейшли на новоюліанський календар. Наприклад, за ним живе Константинопольська церква, за ним живе Болгарська церква. Але в той момент на цьому соборі у зв'язку з революційними подіями і визвольними змаганнями, які тривали на території України, на території колишньої Російської імперії, не змогли бути присутні представники Грузинської церкви, Української церкви, Російської церкви. І саме тоді до цього рішення ні російська, ні українська, ні грузинська церква не приєдналися. Пізніше, коли з легкої руки Сталіна у 1943 році з'явилася Російська православна церква, поглиблювалось протистояння, так би мовити, між грецькими церквами, тобто Константинопольською церквою і Російською церквою. І зараз Російська церква взагалі, знаєте, використовує питання календарне питання, яке не має нічого спільного з православною догматикою, як, скажімо, один з таких щитів консерватизму і збереження православних традицій. І тому однозначно, що Московський патріархат в Україні на цьому питанні буде намагатись розколювати українське суспільство. Хоча ми бачимо, що насправді соціологія показує підтримку прихожан Православної церкви України, підтримку календарної реформи, переходу на новоюліанський календар. До речі, сказати, наприклад, у Елатській церкві перехід на новоюліанський календар викликав, попри все, розкол. Невелика частина церкви відкололася і залишилася дотримуватись старого стилю, але ми знаємо, що Елатська церква є державною церквою у державі Греція, тому так звані старостильники не є частиною визнаної державної церкви. Там, до речі,
священники є державними чиновниками. Державними чиновниками можуть бути тільки ті священники, які дотримуються нового стилю. У Болгарії, наприклад, обрали систему, чи обрали такий спосіб, який би примирив всіх людей. Тобто запропонували досить великий перехідний час для того, щоб громади самі еволюційно дозріли до нового стилю. От, наприклад, тільки десь у 1960 році майже вся болгарська церква перейшла до новілянського стилю, тобто знадобилося 40 років, фактично. Ой, пане Андрію, у нас немає такого часу. Ні, у нас зараз така підстава якраз, вона трагічна, але ця підстава пришвидшити всі процеси, війна. А скажіть, будь ласка... Пані Наталю, однозначно, тому так само календарна реформа для багатьох українців сприймається, як, знаєте, дуже чітке гасло – геть від Москви. Абсолютно. До речі, треба сказати, що сьогодні цей собор, цей синод відбувався в Лаврі. І це вперше, правильно? Так. За кадрами навіть видно, що це була трапезна церква Києва. Так, трапезні Антонія Феодосія в трапезній палаті. Трапезні, я сподіваюся, що це стане дуже доброю традицією для Православної Церкви України. Ну і це вже фактично може свідчити, що Києво-Печерська Лавра нарешті повертається додому, нарешті повертається до української до себе. Церкви. А скажіть, будь ласка, пане Андрію, а можете навести приклади оцих перенесених свят? Що буде перенесено, щоб наші глядачі зрозуміли? Найголовніше, що я мушу сказати, Великдень святкується за іншим календарем. Зовсім інший календар впливає на визначення Великодня. Тому, скажімо, дата, чи юліанський стиль, чи новоюліанський стиль, не має значення до Великодня. Всі так. Православні святкують Великдень в один день. Так само Трійця. Але, для прикладу, ті свята, які нерухомі, тобто, наприклад, Покрова, дуже важливе свято для українців, 14, Покрова за новоюліанським стилем відзначається 1 жовтня, тобто, очевидно, що Православна Церква України має ініціювати звернення до держави, для того, щоб державні свята, які пов'язані з релігійними, Владика сказав, що буде ініціювати. Так само 25 грудня відзначається Різдво, або, наприклад, 6 січня відзначається Богоявлення, тобто Водохреще. І, до речі, сказати, коли Вселенський Патріарх Варфоломій вручав Томос Православній Церкві України, це було у нас надвечір'я Різдва, але Константинопольська церква того дня відзначала Богоявлення, тобто Водохреще. Пане Андрію, ви, відповідаючи на перше запитання, сказали про те, що остаточно це питання має бути розглянуте на помісному соборі, де мають зібратися також бути представники і вірян. А от як ви, як релігієзнавець, який є дуже глибоко в цій темі, які очікування від цього собору? Чи є консенсус серед вірян щодо переходу на новий календар? Знаєте, я думаю, що все одно, попри все, сьогодні архієрейський собор підтримує календарну реформу. Потрібно сказати, що не всі архієреї Православної Церкви України одностайні у цьому рішенні. Деякі архієреї досі бояться, що це викличе певний розкол всередині церкви, і це стане, знаєте, таким певним козирем для московського патріархату, який буде вкотре, знаєте, засмічувати пропагандою своєю. А вони вже, до речі, намагаються це робити чи ні? От граючи саме, спекулюючи на темі календаря. Так, намагаються. Офіційно церковна влада московського патріархату в Україні ніяких заяв не робить. Але через мережу своїх парафій, а я нагадаю, що насправді Російська Православна Церква в Україні – це остання надія Путіна. Це найбільша структура Путіна, яка залишилась його розпорядженні в Україні. Через свої структури, через свої парафії вони намагаються вже поширювати чутку про нібито цей розкол у церкві, який покличе за собою якраз календарна реформа. Що потрібно найголовніше сказати? Календар не має жодного відношення до догматики. Календар жодним чином не впливає на наше спасіння з точки зору православної догматики. І це найголовніше, що потрібно зрозуміти. Тому що так само православні християни відзначають Малу Пасху, тобто Воскресіння Христове, відзначають щонеділі. Якщо людина дійсно є практикуючим християнином, то для неї немає значення, за яким календарем жити. Та, знаєте, дуже показова річ, наприклад. До 4 століття православні християни не знали про існування Богоявлення, тобто Водохреща. Воно відзначалося в один день з Різдвом Христовим. Але потім сталося розділення цих двох свят, і тому навіть на цьому можемо практично показати, що календар насправді не має великого значення. Але для нас це має цивілізаційне значення, тому що ми підкреслюємо, що Православна Церква України долучається
до сім'ї, остаточно долучається до сім'ї отих православних церков вільного світу, тих православних церков, які ще і ми вважаємо, що це прекрасно, пане Андрію. Ми живемо в дивовижний час. Знаєте, навіть Болгарія показала, що перехід на новий іранський календар найбільше сприяв у політичному плані солідарності нації. Так само стосується і інших країн, скажімо, Балканського Балкан, тому що там теж є багато католиків. І коли відзначаються свята водночас, наприклад, між католиками і православними, це тільки сприяє солідарності нації. Тобто ще політичний такий аспект, ну, можна, якщо так, виразити. Ну, і ще давайте скажемо, що зараз ще будуть новини з Архієрейського собору, ми ще послухаємо Нелі Ковальську, і ми чекаємо цього дня, 27 липня, коли на помісному соборі вже віряни будуть голосувати, і ми сподіваємося, що новий церковний календар все-таки запрацює. Пане Андрію, спасибі вам величезне. Андрій Ковальов, релігієзнавець, кандидат політичних. Немає часу, ми мусимо вже віддавати час новинам, телевізійній службі новин. Перепрошуємо, але обіцяємо, що на нас марафон, будемо ще вас запрошувати. Пане Андрію. Дякую. Спасибі величезне вам. Кандидат політичних наук.